Вовер, де телефон? Я знаю, що телефон. Чую. Хто дзвонить у такій порі? Не знаю. То спитай, чого вони дзвонять у такій порі. Як я можу спитати, коли розмовляю з тобою? Алло. Говорде, це Леонард. Молочно-зелена тривога. Господи, тільки не молочно-зелена. Підтверджую з лихоманкою. Хто дзвонить? Леонард. Чому він дзвонить? Шелдон захворів. Ти з ним грався? Заради Бога, мамо, мені 26 років. Вибачте, містере дорослий. Що ти хочеш на сніданок? Шоколадне молоко і вафлю. Говарде, послухай мене. Стривай, друга лінія. Не. Алло. Говарде, я заслаб. Говард спить, це його мама. Чого ти дзвониш у такій порі? Мені потрібен суп. То подзвони своїй мамі. Це був Шелдон. Я намагався тебе попередити. Сам винен. Забув про правила, які встановили після великої хвороби вуха 2006 року. Подзвони Кутрапалі. Нам потрібне місце, щоб затаїтися на найближчі 18-24 години. Стривай. Мамо, можна мої друзі прийдуть? Тільки килим почистила. Це невдача. Проте сьогодні у Нью-Арт кіномарафон «Планета Мавп». 5 фільмів, 2 години на кожен. Це початок.